Рівненщині зухвалі напади на лісівників. Зловмисники кинули в будинок лісничого бойову гранату, а вже в іншому районі через день обстріляли службове авто та побили ще одного лісівника. Так, порушники, які вирізають цінні дуби, залякують працівників лісової охорони, аби не заважали красти. Нині справи розслідують правоохоронці. Лише за 3 місяці на Рівненщині зафіксували 200 крадіжок деревини та покарані за це одиниць. Від зухвалого нічного нападу лісівники оговтуються й досі. Такого опору від зловмисників не очікували. Перший постріл був сюди, стріли. Потім сюди і прорубали сокирою скло, щоб я виходив з машини. Вони мене достали через вікно, затягнули лісосмугу біля дороги. Ну, якраз пару раз ногами стукнули. Підозрілу автівку помітила лісова охорона. Машина з порушниками натрапила на пастку лісівників та пошкодила колесо. Вони намагалися втекти і викликали підмогу. Це майже 20 чоловіків, які почали стріляти по лісівниках та сокирами трощити вікна. Вели себе агресивно, вели себе неадекватно, тому що нормальна людина такого не зробить. Підпалили свій власний автомобіль. Вони спочатку її перевернули, пробували підпалити, в їх не вийшло. Поїхали, через деякий час приїхали, облили і спалили. Тут вона згоріла повністю, ця машина. Порушники полюють на дуби, зрізають їх майже нечутно електропилами. Заїжджають в ліс, звалюють 3-4 дуба, забирають, фактично можуть забрати з дуба тільки одну метровку. Відрізають одну метровку, грузять машини, тобто машини на польській реєстрації, латвійській реєстрації, і таким чином тікають. Ці ліси на межі із Волинню, крадіжок тут багато, визнають лісівники, хоча щоночі роблять обходи. Щоб зрізати і повантажити деревину, вистачить хвилин 10. Далеко у ліс злодії не їдуть. Ось тут, у бабіч траси, ми нарахували 8 дубових пеньків і чимало слідів від машин. А буквально за день до цього нападу в будинок лісівника вже в іншому районі серед ночі кинули бойову гранату. На щастя, ніхто не постраждав. У помешканні на той час була лише мама господаря. Відкрили і побачили, що таке в кімнаті, ну, все побито, все потрощене. Це вже якби четвертий випадок погрози працівникам мого лісництва. Перед цим двом майстрам було обстріляні їхні житлові будинки. Нині зловмисників шукає поліція. Розпочали 2 кримінальні провадження щодо замаху на вбивство, а також за фактом опору працівникам лісгоспу. Більшість фактів таких, вони документуються і дійсно встановлюється причетність людей, які там проживають на місці. Один з їхніх основних промислів – це, якщо це вигідно, вони цим займаються. Та от місцеві неговірки кажуть, хто саме краде ліс, не знають, хоча визнають. Заробити в селах ніде, тож дехто таки наважується на крадіжки лісу. Та я то не наше. А хто? Не знаю. Роботи немає, молодіж. Хоче курити, хоче стаграм випити. Лише за 3 місяці в області зафіксували 200 випадків незаконних вирубок лісу на понад 1,5 мільйона гривень. Нині суди розглядають майже 30 справ чорних лісорубів. Рівненські ліси спустошують не тільки бурштинокопачі, а й крадії цінних насаджень. І прагнучи незаконної наживи, не зупиняються ні перед чим. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».